Вітаю, ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», студія Олекса Кіпкало. Зараз говоритимемо про таке. До електронних паспортів можуть вносити інші дані. Які відмітки хочуть додати у посвідчення особи? Щоб транспорт не став рознощиком зарази, столичні автобуси, тролейбуси і трамваї щодня дезінфікують. Ні гривні окупантові, українців закликають бойкотувати російські нафтопродукти. Та спочатку про події на фронті. Проросійські найманці продовжують вести вогонь по наших позиціях, нехтуючи будь-якими домовленостями щодо врегулювання конфлікту. За повідомленням штабу, з початку доби окупанти 24 рази обстрілювали позиції українських військових. Усі випадки порушення режиму тиші відбулися на Донецькому напрямку. Найбільша кількість обстрілів зафіксована неподалік Донецького литовища. Ворог зі стрілецької зброї, кулеметів великого калібру та гранатометів вів вогонь по наших укріпленнях в Опитному та Пісках. Опорні пункти українських військ неподалік Зайцево та Новгородського, що в районі тимчасово окупованої Горлівки, були обстріляні зі стрілецької зброї та гранатометів різних систем. На Маріупольському та Луганському напрямках бойові дії не велися. У нових електронних паспортах передбачено внесення додаткових даних. Про це нагадав прем'єр-міністр Арсеній Яценюк під час вручення перших паспортів молодим людям, яким виповнилося 16 років. До ID-картки, крім основної інформації, можуть бути додані дані про соціальні виплати та дані платника податків. За словами глави уряду, нові паспорти повністю відповідають стандартам ідентифікації, визначеним в Європейському Союзі. Україна переходить на нові рельси як ідентифікації громадянина, так і формування нових баз даних. Чому ми зробили цей новий паспорт? Він також потрібен для того, щоб ви, коли будете отримувати біометричний паспорт, за яким українські громадяни будуть їздити без віз до країн-членів Європейського Союзу, то щоб такий біометричний паспорт видавався дуже швидко і оперативно. Київський міський голова Віталій Кличко зустрівся з керівництвом офісу ЄБРР в Україні. У ході зустрічі сторони наголосили на важливості подальшого реформування управління містом та запровадження високих технологій. Віталій Кличко зазначив, що минулого року Київ зміг збільшити надходження до бюджету на 30%, а завдяки реструктуризації зовнішнього боргу стабілізувати фінансову діяльність столиці. Цитую, тому зараз ми маємо унікальну можливість спрямувати наші ресурси на впровадження важливих для Києва проєктів, наголосив мер. У ході зустрічі сторони обговорили подальшу координацію зусиль щодо втілення стратегічних проєктів у столиці, а також залучення для цього фінансової підтримки та експертів банку. Тепер до погоди. Київ знову засипає снігом. Через негоду міська влада обмежила в'їзд у столицю великогабаритного транспорту. Тим часом автошляхи та вулиці активно розчищають комунальники. Як прибирають столицю, бачила Оксана Щирба. Зима лютує не на жарт. Київські двори завалені снігом, на багатьох вулицях чималі затори, а столичні водії пересідають на громадський транспорт. На вулиці міста вже виїхала снігоприбиральна техніка. Комунальні служби працюють в посиленому режимі та із залученням додаткової техніки. На даний момент на дорогах працює 359 одиниць дорожньої техніки, з них 253 прибиральної, і кількість техніки збільшується. Також це 61 бригада для ручного прибирання. В першу чергу прибираються магістральні вулиці і вулиці, де є маршрути руху громадського транспорту. Постійна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки КМДА вирішила обмежити в'їзд до столиці великогабаритного транспорту 16:30. Передбачається, що обмеження діятиме протягом 3 годин до 19:30. Це спростить роботу снігоприбиральної техніки та дозволить уникнути заторів на дорогах. Рятувальники спільно з патрульною поліцією організують чергування тягачів на найбільш складних та навантажених спусках та підйомах міста. Поліцію евакуатора ми, як правило, використовуємо після великих снігопадів. Використовуємо ми для того, щоб евакуювати техніку, незаконно припарковану в крайніх правих полосах, тому що убирати її дуже-дуже проблематично, коли вона запаркована. Для захисту доріг від ожеледиці використовують солерозкидачі та очисні машини. Працюватимуть шляховики цілодобово. Втім, для Київавтодору робота вночі уже звична.
З початку осінньо-зимового періоду «Київавтодор» взагалі ще не було доби, коли ми вночі не працювали. Кожну ніч працює відповідна техніка, відповідні люди. По-перше, це і зручно з точки зору можливості прибирання і обробки вулиць, також з точки зору очищення тротуарів, зупинок тощо. У разі погіршення погодних умов «Київавтодор» закликає утриматись від поїздок на власному транспорті та не паркувати автівки у невідведених для цього місцях, щоб швидко прибирати та вивозити сніг. Оксана Щирба, Сергій Горбачевський, телеканал «Київ». Отже, через заборону на в'їзд під Києвом зібралися черги з вантажівок. Що там відбувається? Подробиці в Івана Біличенко. Треба їхати, а ми стоїмо. А довго стоїте вже? Стоїмо 3 години. До утра, сказали. Не до ранку, а доки дороги розчистять. Свої правки в роботу водіїв внесла негода. Цілий день в столиці сильні снігопади. Вже традиційно неабияка увага до в'їзду в місто з боку Житомира та з боку Борисполя. Ці траси зазвичай найбільше завантажені великогабаритним транспортом. На Бориспільській трасі зупиняють машини і в селищах, що поблизу міста, аби не загромаджувати проїжджу частину. Допомагають патрульним далекобійники, які повідомляють колег про перепони на шляху. І перехоплюємо раніше, щоб водій міг заїхати або на автозаправну станцію, або на паркінг. Ми попереджаємо водіїв. Вони самі комунікують між собою в соціальних мережах, вони комунікують між собою по радіостанціях, по спеціальних каналах. І інформують друг друга про те, що місто зачинено. Станом на 6 годину лише з боку Житомира на в'їзд міста чекали понад 500 машин. Заборону ввели, бо поява великогабаритного транспорту в місті загрожує колапсом. Залишимо, поки ми не будемо мати ситуацію в місті, яка дозволить нам їх запускати. Можуть ускладнити рух, ну, по-перше, своїми габаритами, навіть якщо вони не встануть. І, по-друге, якщо вони зупиняться, не дай Бог, десь на підйомі, і тоді вони будуть вже стояти там. В місті Київ в'їзд, коли йде снігопад, обмежений. Якщо 20-тонна авто і вантажівка проїде, то вона вже може забуксувати. І для того, щоб ліквідувати ці наслідки, треба ще більше ресурсів закласти, для того, що треба укладати тягачі, треба обмежувати рух і все таке інше. Водії ж ставляться з розумінням, хоча говорять, треба думати, як вирішити проблему, бо чекати на в'їзд їм доводиться не вперше. Ми вже привикли, літом сонце нам мішає, ми бо зимою сніг. Ну, я вважаю так, по об'їзній можна машини пропускати. Сам Київ, хто є, ну, не пускать. А по об'їзну, якщо транзитом машини йдуть, можна пропускати. Раніше попадав, як було температурний режим раніше, літом. А зараз зима. Ну, це треба раніше спиняти, а не тут того. Та й вже нема де ставати. Колись було пару років назад, не пускали з 5 до 8 години. Ну, теж роки пройшло. Потім пускати, тепер таке не попадали ще. Взагалі ніхто не говорить, коли відпустять. Це неізвісно. За прогнозами ж синоптиків, сильний снігопад триватиме до середини ночі. Івана Біличенко, В'ячеслав Вендичанський, телеканал «Київ». У Києві з початку епідсезону від грипу померло 18 осіб, з них за останній тиждень 11 хворих, інформують у столичній СЕС. До летальних випадків призводила пневмонія, що виникала як ускладнення хвороби. За минулий тиждень зареєстровано більше 35 тисяч недужих на грип та ГРВІ, з них 17% – школярі. У закладах охорони здоров'я, у складі яких функціонують інфекційні, терапевтичні та пульмонологічні відділення, на стаціонарному лікуванні перебуває 268 хворих на грип, з них 46 у реанімації. Станом на 25 січня в закладах охорони здоров'я в наявності 90 упаковок Таміфлю та 300 вільних ліжок. «Київпастранс» проводить посилене прибирання у пасажирському транспорті. Автобуси, тролейбуси і трамваї миють двічі на добу – зранку перед випуском на лінію і ввечері після рейсів. Підлогу та поручні дезінфікують розчинами. Про запобіжні заходи – Богдан Бур'яненко. Білі халати, гумові рукавички та марлові пов'язки. Мийка у тролейбусному депо номер 1, неначе приміщення медзакладу. Салони електротранспорту ретельно обробляють спеціальним дезінфектором фахівці столичної СЕС. Ми обрабатуємо 1% раствором хлорантаїна. Це найвисокий процент, тому що є скоплення людей, є багато заболівань. Після аерозольного зрошування у салон годину заборонено заходити. У цей час реагент убиває усі мікроби та віруси. Щоправда, спеціалісти СЕС таку дезінфекцію проводять 3 рази на рік. Набагато частіше прибирають транспорт працівники депо. Ми миємо щоденно ночі, витираємо все, протираємо готову машину ранком на лінію. І тоді машини, які сходять із лінії, так називаємо на огляд, ми
теж їх миємо. Дезінфекція всіх тих місць, до яких частіше всього торкаються наші пасажири. Це поручні, підлокітники, а також підлога. Кондуктори та водії тролейбусів у зимовий період отримують маски. Щоправда, видають по дві на день. Лікарі ж рекомендують змінювати їх кожні 1,5-2 години. Все ж у тролейбусному депо сподіваються, що це зможе захистити працівників від хвороб. Зараз на лікарняному 24 людини. На цей період за той тиждень ми закупили біля 2000 масок. Видаємо їм два рази в день. Перше за все – збереження свого здоров'я. У нас у колективі люди розумні, розуміють все, що це здоров'я. Попри те, що громадський транспорт регулярно миють, деякі тролейбуси, автобуси та трамваї можуть мати незадовільний санітарний стан. Про брудні салони перевізник просить повідомляти за номерами гарячої лінії «Пасажирський контроль». Богдан Приненко, Сергій Савчук, телеканал «Київ». Майже півмільярда гривень за неіснуючі тролейбуси. Компанія «ЛАЗ» через суди вимагає від «Київпастрансу» оплатити компенсацію за виробництво 77 транспортних одиниць, які мали приїхати до столиці ще у 2011 році. Однак комунальний перевізник їх не отримував і не давав підтвердження на виробництво транспорту. Представники Львівського автомобільного заводу це заперечують. Кажуть, партію нових тролейбусів зробили вчасно і звинувачують, що столичний перевізник ігнорує свої зобов'язання. А втім, довести виконання замовлення «ЛАЗ» не зміг, тому суддя вирішив перенести розгляд справи, аби львівський завод зміг підготувати нові докази. Наступне засідання у цій справі відбудеться 2 лютого. Свої зобов'язання щодо договору виконали належним чином. Коли почали звертатися до відповідачів, звісно, щодо оплати даного договору, вони відмовились з посиланням на відсутність бюджетних коштів. Да, і так і до цього часу ми намагаємося судів, фімідія на захистити інтереси свого позивача. Будемо чекати судового засідання та надавати свої докази, які спростовують ці твердження позивача. І, відповідно, жодних правових підстав для задоволення зазначених позовних вимог немає. І стягнення такої, я би сказав, дуже значної суми коштів наразі немає. Бойкот товарів з країни-агресора набирає нових обертів. Крім окремо підписаних російських товарів на полицях магазинів, українців застерігають від придбання і російських нафтопродуктів. Аби зайвий раз не фінансувати окупанта, перед заправкою активісти попереджають кермувальників про походження бензину. Це бачила наша знімальна група. Перед в'їздом на заправку автівка, заднє скло заховане під плакатом. Напис попереджає товар з країни-агресора. За словами активістів, ця заправка як була російською, так і залишається, скільки не змінює бренд. До речі, на думку молоді, марку і змінили через небажання українців купувати паливо, вироблене в Росії. Боротися з імпортним російським бензином хлопці вийшли, бо переконані, українці просто не знають країну походження товару. Кожен день це йде великий спрос на бензин, і це великі гроші. І от ми не хочемо, щоб наші українці тут заправлялися. Останавливаються люди, спрашують у мене, чому. Я їм говорю, що це так-то, так-то. Хтось говорить, спасибо, от ми не знали, що більше не будемо тут заправлятися. Кому-то все одно, хтось нічого не спрашує, заїжджають, заправляються. Одразу наголошують, акція мирна. Нікого примусово не спиняють, дорогу не перегороджують. Серед водіїв є і байдужі, які заїжджають на ту заправку, яка буде по дорозі. Я не знаю, де які. За цінами я не сиджу, тому що я по карточці заправляюсь. И это служебная машина. Мне все равно здесь заправляться. Я очень много езжу, и где попадаю, где там и заправляюсь. Та все ж серед кормувальників є і ті, хто дійсно просто не знав про походження палива. Я не знав, якщо б знав, що російська, я взагалі заправився, на це не заправляюся, а заправився, тому що просто потрібно було ще заправитися. Якщо б знав, що російська, звісно, я сюди не заїжджав. Не знав просто, я б проїхав би мимо. Поїхав би на другу просто заправку, але в даному випадку вже буду заправлятися тут. Активісти ж патрулюватимуть тут кожен день, коли матимуть вільний час. Говорять, результатом є навіть сотня гривень, яку українці не віднесуть до каси. Очень часто останавливаются, даже некоторые просто видят плакаты, просто разворачиваются и уезжают. Даже там один человек не будет заправляться, два – все, для нас это уже успех. Від сьогодні в столиці на двох десятках заправок можна побачити такі плакати з попередженням. Іван Біличенко, Євген Тур, телеканал «Київ». У Києві після ремонту поновить роботу дитячий комунальний кінотеатр «Промінь». Кінотеатр збереже свій профіль дитячого, при цьому в проєкті
Ну, точніше, в прокаті будуть також йти фільми і для дорослих, повідомили начальник відділу кінопрокату КП «Київкінофільм» Лариса Зубенко. Після ремонту запрацюють дві цифрові зали, в яких показуватимуть мультфільми і фільми для дітей, а у вечірній час буде звичайний репертуар для дорослих, наголосила вона. За словами Лариси Зубенко, в кінотеатрі транслюватимуть не лише картини, які вже в прокаті, але й новинки, і фільми для підтримання освітнього процесу. Це профільні фільми з літератури, права, соціальні картини та інше. Зубенко відзначила, ціни на квитки в комунальних кінотеатрах Києва є найнижчими – від 15 до 60 гривень. Свою роботу «Промінь» почне 28 січня. І це було останнє повідомлення випуску. Бережіть себе і нехай всі новини будуть добрими. В ефірі «Спорт» мої вітання. Сьогодні київське «Динамо» зіграло черговий товариський поєдинок в Іспанії, де підопічні Реброва продовжують підготовку до матчів 1/8 фіналу Ліги чемпіонів з «Ман-Сіті» і другої половини чемпіонату України. У контрольному поєдинку підопічні Реброва зустрілися з другою командою Бундесліги «Мюнхен». 18-60. Рахунок 1-1. Напрочуд інтенсивними в ігровому плані у киян був не тільки понеділок, а й неділя. Напередодні у п'ятому спарингу на перших тренувальних зборах суперником підопічних Реброва став китайський Цянзу Санті. Варто було киянам додати у швидкості, як у них почали з'являтися небезпечні моменти. Рахунок у матчі на 32-й хвилині відкрив Рибалка, а невдовзі Сілва його подвоїв. По перерві Відер забив Шовковському з пенальті, а його партнер по команді Самір змусив витягати м'яча сітки вже Рудька, коли той змінив капітана «Динамо». Переможний гол на свій рахунок записав Теодорчик. 3-2, перемога «Динамо». Завершальний матч на перших зборах мав відбутися з Праською Славією 27 січня. Однак сьогодні стало відомо, що кияни замість Славії зіграють з польським Лехом. А на футбольному меморіалі імені Олега Макарова стали відомі усі півфіналісти. Останніми путівку до раунду топ-4 виборювали Ковалівський «Колос» та Чернігівська «Десна». У кожному з таймів команди обмінялися забитими м'ячами, але якщо у першій половині гри відігруватися довелося «Колосу», то по перерві у ролі наздоганяючих була «Десна». Зробити рахунок нічийним 2-2 чернігівські футболісти зуміли на останніх хвилинах основного часу, граючи на той момент в меншості. А у серії пенальті все вирішив один хибний удар у штангу ковалівців. 5-4 на користь «Десни». І вона у вівторок у півфіналі зіграє з «Чайкою» з Петропавлівської «Борщагівки». Другу пару півфіналістів склали «Вільні агенти» та «Донецький Олімпік». Желательно, чем больше их сыграть, тем лучше, потому что идет подготовка к чемпионату, и мы просматриваем целую группу игроков. Сегодня тех, кто на просмотре, было больше, чем тех, кто играет в команде. Ну, что-то есть, что-то есть. Я надеюсь, за этот сбор 2-3 человека мы все-таки либо продолжим с ними работу, либо сразу подпишем. З перемоги розпочала сезон українська Грація Ганна Різадінова. На турнірі у Лос-Анджелесі українка не залишила жодних шансів суперницям. Вона виграла усі види програми і багатоборство. Дві нагороди завоювали українські дзюдоїсти на турнірі серії гран-прі у кубинській Гавані. Приголомшливу боротьбу на татамі показав українець Артем Блошенко у ваговій категорії більше 100 кілограмів. 4 з 5 поєдинків він завершив достроково, а у фінальній сутичці переміг призера 2 чемпіонатів світу – німця Карла Ріхарда Фрея. А от Світлана Ярьомка завоювала бронзову нагороду. У сутичці за 3-тє місце українці вистачило всього 38 секунд, аби здолати Мелісу Мохіко з Пуерто-Ріко. Наразі це все. До зустрічі.